Російська ракета вбила батька та сина. Тіла дістали з-під уламків їхнього будинку. Він знищений вщент. Загиблому хлопчику було лише 4 роки, повідомляє ДСНС. Уламки ракети впали на приватні житлові будинки у Броварському районі. Живими з-під уламків рятувальники дістали 3 людей. Проте у них важкі травми. Серед поранених – 13-річна дитина. На сьогодні вбили 4-річного хлопчика і його батька. Ракета влучила просто у їхній будинок на Київщині. Тіла вже дістали з-під завалів. Ще 3 людей вдалося врятувати. На місці влучання, це у Броварському районі, працює наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона з нами наживо. Настю, розповідай, що ти бачиш, наскільки серйозні руйнування і в якому стані постраждалі? Вітаю, Ольго. Власне, ми дійсно наразі перебуваємо у Броварському районі, який і постраждав внаслідок російського ракетного удару. Власне, сьогодні росіяни обстріляли це селище, і тут ми можемо побачити руїни. Ще донедавна тут був будинок, у якому проживала родина, а саме з-під нього і дістали тіла батька і їхнього 4-річного сина. Можемо побачити, що на місці зараз суцільні руїни. І, власне, тут працюють далі місцеві мешканці, які всі ці завали наразі ліквідовують, шукають також речі, які могли бути ще вцілілі. Власне, зараз тут можемо побачити, що ціла вулиця людей, небайдужих, які прийшли допомагати місцевим, які все це тут розгрібають, тому що пошкоджено, нагадаю, 8 будинків. Окрім будинків, які тут були пошкоджені, також автівки, які були припарковані поруч із цими будинками. І, власне, окрім повністю знищених будинків, тому що тут зараз насправді немає деяких і даху, повністю зруйновані подвір'я, також от бачимо купи цегли, місцеві наразі тут працюють, також тут вибиті вікна у сусідніх будинках через вибухову хвилю від цього ракетного удару. Власне, ми далі тут залишаємося стежити за ситуацією, оскільки бачимо, що тут досі працюють люди. Також на місці наразі працює і поліція, яка також обстежує всі наслідки, які сталися після російського ракетного удару. Ольга. Настю, дякую. Анастасія Терещук про наслідки російської атаки у Броварському районі. Там загинули 4-річний хлопчик і його батько. Окупанти атакували Київ балістичними ракетами. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Ігоря Левенка. Ігорю, вітаю. Тож, про які наслідки ворожих атак наразі відомо? Вітаю, Анастасія. Ця ніч розпочалася з запуску балістичних ракет в напрямку Києва. Як і попередній раз, 6 днів тому повітряні цілі на кшталт «Іскандер-М» або північно-корейської КН-23 столиці не досягли. Удар на себе прийняло передмістя. Уламки ракети впали на приватні житлові будинки у Броварському районі в селі Рожівка. На місці, де це сталося, бачимо багато руйнувань. Вочевидь, бойова частина ракети здетонувала, коли впала. А впала вона ось тут, за моєю спиною. Чималий котлован бачимо і купа руїн. Тут стояв двоповерховий будинок. В ньому мешкала родина з 3 людей. 45-річний чоловік, 53-річна жінка та 12-річний хлопчик. І так сталося, що вчора до подружжя в гості завітав іще зять із маленьким 4-річним онуком. От вони якраз і загинули внаслідок вибуху. Ось що розповідають сусіди про цей трагічний момент. Вони хазяєва. Це Оля і Андрій, і їхній син Ілля, це вони хазяєва. А до їх оце приїхали цей чоловік із дитинкою 4-річний гостювати. Це їхній зять. А дочка? А дочка в Києві на роботі була. Вони приїхали вдвох сюди погостювати. Люди кажуть, що спочатку побачили вогняну велику кулю у небі, а за нею стався вибух. І він був такої сили, що повністю зруйнував цей будинок і пошкодив сусідні. Той, що стоїть найближче, то в нього впала ціла стіна. Люди там зазнали дрібних ушкоджень, а от подружжя і 12-річна дитина вижили тільки тому, що вони перебували на 2-му поверсі і їх вибуховою хвилею викинуло назовні. Зараз вони у лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Оперативні служби швидко
прибули на місце, почали розбирати завали, але 35-річного чоловіка і його маленького сина дістали вже мертвими. Шансів на порятунок в них не було. Сусіди кажуть, що це вже другий такий випадок. Кілька тижнів тому по цій траєкторії вже летіла ракета і її також збили, але тоді людям пощастило і уламки впали посеред поля. Тож сигнали повітряних тривог тут люди не ігнорують. От тільки цього разу, кажуть, тривога увімкнулася хвилин через 3 після вибуху. Взрив, а минути 3 і потім аж сирена працювала. Всі в підвалі, все там є, вода, все. Тому що таке ж стріляло. Щось почали якось цю сторону брати. Бровари, бровари. Рятувальні роботи завершені. Люди з сусіднього найбільш пошкодженого будинку забирають уцілілі речі і збираються переїжджати до родичів. Збитки чималі. Бачимо, що по території розкидані потрощені автівки. Ну і на цю трагедію вже відреагував президент. Він висловив співчуття людям і зазначив, що вибух спричинила усе ж північно-корейська ракета. Анастасія. Дякую за докладну інформацію, колего. Це був наш кореспондент Ігор Левинок про наслідки балістичної атаки на Київщині. З нами на прямому зв'язку зараз Ігор Романенко. Це засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант. Доброго вам дня. Вітаємо. Вітаю вас. Пане Ігорю, ну от хотілося б почути ваші коментарі стосовно чергової комбінованої атаки країни-терориста по Україні минулої ночі. Шахеди понад півсотні, а також балістика. Причому балістика корейського виробництва, північно-корейського. Та тут є декілька аспектів, які, на мій погляд, треба обговорити. По-перше, звернути увагу на те, що відбувся масований, бачите, більше півсотні безпілотних ударних апаратів, баражуючих боєприпасів, назва воєнна типу «Шахед». І дуже ефективна дія наших засобів протиповітряної оборони. Це, незважаючи на такі масовані дії, зрозуміло, що частка до уламків попадало, ну і декілька там все ж пройшли через такого роду оборону, незважаючи на наші зусилля. Ворог намагається бути від удару до удару, шукати нові шляхи для підвищення своєї ефективності. В даному випадку це робить за рахунок співполучення безпілотних апаратів в цьому повітряному ударі, а також балістичних ракет. Балістичні ракети характеризуються високою швидкістю. Можливо, як північно-корейські, так і точні. Тобто це такий північно-корейський аналог ракети російської «Іскандер» КН-23. Так чи інакше, це потужна бойова частина, і в районі, де все ж вона там долітає, то наноситься суттєве враження, на жаль. В зв'язку з тим, що це ракета балістична, її можуть знищувати зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Це такі, як «Петріот» і «Самті», кількість батарей яких у нас обмаль. І незважаючи на зусилля, які з початку цього року, ми знаємо, приймають наше воєнно-політичне керівництво відносно посилення за рахунок заведення в Україну ще додаткових 7. Суттєво ситуація не змінюється. На саміті НАТО в Вашингтоні президент штатів сказав, що буде посилена і вже з 7 допоможуть з 5. Але поки що заведена батарея від німців. І та американська, яка там була в Польщі, Дуда не допустив, щоб навіть американський зенітно-ракетний комплекс, як прийняв рішення президент США, перейшов в Україну для посилення протиракетної оборони. Стан такий, робота продовжується. Я думаю, все ж заявлено мінімум 5, а можливо вдасться до 7, але питання коли, тобто до кінця року.
Що стосується можливості знищення, наприклад, авіаційними засобами, тобто літаками, спроможності такого є тільки F-35 і рівним їм літаким п'ятого покоління, які б могли інформаційно бути забезпечені. Ну, у нас немає ні цих літаків, ні такого інформаційного забезпечення. Анонсували шведи два літаки дальнього радіаційного виявлення. Дуже важливе для нас це розвідка і управління, формування системи поля розвідки і управління над Україною, але ж треба підготувати відповідні екіпажі і засвоїти ці літаки, формувати такого роду поле, щоб можна було використовувати для підняття ефективності дій наших засобів протиракетної оборони і засобів протиповітряної оборони. Пане Ігорі, от повертаючись ще до цих північно-корейських ракет КН-23, на вашу думку, їх застосовує Російська Федерація з огляду на економію власних іскандерів, з огляду на те, що КН-23 дешевші за іскандери, чи тому, що вони просто є? Для чого це робиться? Ну, я би відповідь по сукупності того, чого, як ви охарактеризували цю ситуацію. Тобто іскандерів вони випускають небагато, але там 3-4 на день, ну, взагалі до сотні, скажімо, в місяць, і це немало. І шукають додаткові можливості, які надають, по-перше, північно-корейське керівництво їм, поставляючи ці ракети, а також іде робота, значить, Росії з Іраном відносно того, щоб восени Іран поставив балістичні ракети з дальністю десь до 120 кілометрів. Остаточного рішення немає, але досить по даним розвідок наших союзників вони далеко куди просунулися з цього приводу. Є велика вірогідність того, що все ж це відбудеться, скажем, десь восени. Тому ситуація тут, ну, загострюється, і ще раз треба говорити про те, що край необхідні нам ці батареї з протиракет, зенітних ракетних комплексів з протиракетної можливості, а також заведення і можливість така є від американців, дозволи, заборони треба познімати, щоб зайшли швидше з точки зору підняття потенціалу протиповітряної оборони F-16. Як ми знаємо, там їх анонсовано до там 69, ну, різні оцінки, біля 80, і потрібно, щоб на ці підготовлених пілотів 20 вони точно зайшли якомога швидше, а крім того, знімати американців опять-таки заборону на те, щоб ми могли, скажімо, формувати пілотів закордонних. Юридична база у нас є, підстави міжнародні у нас є. Треба опять-таки, щоб були зняті відповідні заборони. І ми пам'ятаємо, які пілоти, американські ветерани, виступали за це і на початку війни широкомасштабного етапу 22-му. І зараз вони це роблять. І потреба у нас в цьому є. Я завжди нагадую історичні шляхи, коли в Другу світову американці китайцям допомагали літаками, допомагали пілотами. І треба згадати зараз, яким чином китайці і відносини з ними американців, і які відносини до нас. Якщо хочуть дійсно підтримувати, хай допомагають і в цьому. Допомагу треба зняти. Ми шукаємо самі по світу. Багато є і з етнічними українськими корнями, і взагалі пілотів, які якби цінують боротьбу в світі за демократію і свободу, і не взагалі в світі, а конкретно у нас в Україні, і готові були би нам допомогти в цьому. Давайте далі про діяльність наших військових, а саме про Миколаївщину трохи поговоримо. Українські оборонці знищили 30 окупантів та їхню техніку під час рейду на Кінбурську косу. Ця територія тимчасово окупована ворогом, і за даними ГУР, під час місії українські спецпризначенці атакували укріплення ворога на їхніх позиціях: Кінбурська фортеця, морський вокзал та пам'ятник Суворова. Біля останнього бійці встановили бойовий прапор головного управління розвідки. У десантній операції брали участь підрозділи
фігур. Їм допомагали військово-морські сили Збройних сил України. Пане Ігорю, аналізуючи ці події, і давайте спочатку про те, наскільки зараз стратегічним важливим є Кінбурзька коса для ворога, яким чином вони зараз її використовують? Взагалі дії такого роду, я хотів би підкреслити, вірний термін вами використан, стратегічний. І ми бачимо, що ще з 23-го року дії Сили оборони України, а туди входять і ГУР, і СБУ, і Військово-морські сили Збройних сил України, вони досягли ще в минулому році, підкреслюю, стратегічних результатів. Тобто вплив на Чорноморський флот Російської Федерації таким чином, що третина фактично кораблів і суден була знищена, і за рахунок цього, а також інфраструктуру, пункти управління, основний, запасний, значить, авіаційну підтримку, засоби протиповітряної оборони ще по минулому, в минулому році. І цей стратегічний тиск, реалізація об'єктивного закону ведення війни, вона продовжується і в цьому році, незважаючи на всі складнощі у нас дій, ну, на суходолі, скажімо так. Більше того, значить, по аналогії, в цьому році додається боротьба за контроль над повітряним простором над тимчасово окупованим Криму. І ми бачимо зусилля зосереджені на знищення засобів протиповітряної оборони ворога, а також авіаційних структур і баз безпосередньо в Криму. І дії, про які ви говорили, з боку головного управління розвідки і військових від військово-морських сил, понижують такого роду потенціал. Бойові дії були сплановані і проведені швидко, ефективно, результативно. І безумовно, за такого роду діями майбутнє потреба велика є в тому, щоб додавати нашим цим професіоналам високого рівня відповідної спроможності по озброєнні техніці, а також укомплектовувати особовим складом. І ми будемо бачити нарощування потенціалу, і ми будемо бачити ефективні результати їх дій. Ну от Кінбурзька коса, зокрема, це постійна загроза для фактично Очаківської територіальної громади Миколаївщини. І це відбувається там впродовж останніх 2 років без змін. Причому застосовувалася тактика до цього просто підгоном якихось градів по цій піщаній косі і обстріли. Потім ті гради кудись переміщувалися. Це інформація оперативного командування «Південь». Від того, що зараз проведена успішна операція, чи можемо ми сказати, що стратегічний перелом, або давайте, тактичний перелом стосовно використання окупантами цієї Кінбурзької коси, він вже розпочався. Що тепер вони розуміють, що там закріпитися або використовувати, як і раніше, вже неможливо. Тактичне визначення більш точне. В даному випадку відносно стратегічне. Тут доцільно, мабуть, нагадати слова генерала Буданова, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, відносно того, що на перспективу по оцінці ситуації професійної, безумовно, звільняти Кримський півострів наш тимчасово окупований буде для нас більш, якщо хочете, зручніше. І, значить, підстави для цього, як ми обговорили в минулому році, в цьому році готуються, ніж в порівнянні, скажімо, Донбасом. Цю частину, в яких йдуть зараз запеклі бої. І тому ця складова дії по об'єктам ворога, які знаходяться на цій косі, це складова дій на майбутнє і на поточне, тому що розташовані тут, ну ви вже сказали про наслідки, вони проводять обстріли, а з точки зору воєнної там розташовані і, наприклад, реакційні станції, значить, засоби ворога, які ведуть розвідку по нашим і повітряним засобам, і по нашим морським засобам. Тобто моніторять простори і потім намагаються наносити удари. Тобто їх знищення, зрозуміло, що покращують
наші можливості стосовно застосування як в повітрі, так і на морі свої засоби під час дії по об'єктам на тимчасово окупованому Криму. Ну, ще хотів би, щоб ми так коротко відзначили, що за останній тиждень маємо кілька прикладів успішних таких операцій. І маю на увазі і операцію на Тендерівській косі, а також от повідомлення Військово-морських сил. Минулої ночі відбувся удар по газовій вишці у Чорному морі. От цей весь комплекс, те, що ми зараз спостерігаємо, про що говорить? Це говорить про те, що ми вибиваємо їх можливості, ну, по-перше, ведення розвідки, причому в повітрі і на морі, мимохідь про це з вами говорили. А крім того, на косах, на одній і на другій, розташовані в тому числі засоби ураження наших повітряних засобів, які наносять ураження по об'єктам ворога, і також морські. І ми знаємо, що завдяки цьому більш ефективно відбувається вплив на кораблі і судна Чорноморського флоту. Зовсім не так давно були уражені, потоплені, значить, катер «Тунець» і три кораблі пошкоджені. І це теж наслідки такого роду діяльності. Пане Ігорю, дякуємо вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку.